На Бучачині сталася масова загибель риби. Інцидент зафіксували на ставку між селом Соколів та селищем міського типу Золотий потік. На місце події виїжджали правоохоронці. Загинуло більше 6,5 тисяч сріблястих карасів, 400 пліток та 4 корупи. Фахівці відібрали проби води для лабораторного аналізу. Попередні результати перевірки проб води свідчать про критично малу кількість розчиненого кисню у воді. У Заліщицькому районі у полі спалахнув комбайн. Пожежа трапилася вчора, 21 вересня, біля села Дзвиняч. Вогонь знищив моторний відсік комбайна на площі 7 квадратних метрів. Пожежу рятувальникам вдалося загасити. Понад 20 незаконних сміттєзвалищ виявили на Тернопільщині. Засмічені ділянки працівники Державної екологічної інспекції знайшли на території Колодрібської, Зозулинської, Сіньківської, Кулаківської, Новосілківської та Винятинської сільських рад. Загальна площа цих сміттєзвалищ – близько 1 гектара. Майже 150 тисяч гривень віддав житель Кременецького району аферистам за купівлю неіснуючого автомобіля. Чоловік знайшов оголошення про продаж іномарки в інтернеті та одразу домовився про переказ грошей. Як тільки шахрай отримав бажану суму, вимкнув телефон і більше на зв'язок не виходив. Потерпілий звернувся за допомогою до співробітників поліції. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.